У рамках реалізації загальнодержавної соціальної програми президента України «Активні парки. Локації здорової України», а також з метою популяризації здорового способу життя у місцях масового відпочинку у Хусті стартує проєкт. Це загальнонаціональний проєкт. В кожній громаді він реалізовується по-різному. І ми, в свою чергу, плануємо найближчим місяцем, ми чекаємо покращення погоди і будемо ці проекти розвивати на кожному майданчику, не тільки нашого міста, а в цілому всієї громади. Тобто ми будемо складати календарі. Особливість таких парків полягає в тому, що біля тренажерів знаходяться дощечки QR-кодом, де після сканування у вашому телефоні з'явиться тренер та пропонує вправи на обраному трекері. Ця програма, вона цікава тим, тому що вона досить проста. Проста в напрямку своєї реалізації. Тобто, зараз ми знаходимося в міському парку, де ви бачите, є ряд таких вуличних тренажерів, і біля кожного тренажера є інформаційна дощечка, на якій знаходиться QR-код. Тобто, кожен бажаючий, хто має спортивне взуття, спортивний одяг, немає протипоказань. Він може підійти зі своїм гаджетом, сканувати QR-код і посилання його переведе на ресурс із відео. Долучилися до реалізації президентської програми на теренах Хуської громади і волонтери, що за сумісництвом є тренерами. Вони допомагатимуть хустянам на цих локаціях правильно, а головне – результативно займатися. У нас є люди, тобто активісти, в свою чергу, це є професійні тренери, які проявили бажання допомагати розвивати цей проєкт. Тобто у свій вільний час, це більше всього будуть вихідні дні, вони будуть приходити чи то в парк, чи то на інший спортивний майданчик і ділитися своїм досвідом, своїми навичками для того, щоб покращувати фізичний стан всіх бажаючих, хто прийде чи то на руханку ранкову, чи на зарядку. Едіта та Сергій одними з перших долучилися до ініціативи. Кажуть, що популяризуватимуть здоровий спосіб життя та допомагатимуть людям працювати над власним тілом. Я вирішила долучитись до цієї програми, тому що я працюю в залі. Не така кількість людей займається в залі, як би хотілося, тому що деяка категорія людей любить займатися на свіжому повітрі, в паркові і на вуличних снарядах. Тому я вирішила допомогти в цьому і я надіюсь, нам вийде. Так що я вас закликаю на наші активні парки, на проєкт «Активні парки». Ми вам допоможемо у фізичній активності. Я беру участь у «Здорова країна», тому що це важливо для здоров'я, для свого самого почуття. З покращенням погодних умов у місті проводитимуть ранкові руханки та масові заняття спортом на відкритому повітрі.